Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 січня. Сьогодні у випуску. 7 людей захворіло на кір на Сумщині. Як врятуватися від ускладнень? Чверть століття. Військова частина 2276, яка дислокується на Охтирщині, відзначає ювілей. Старий Новий рік. Щедрий вечір чи ніч з Маланки на Василя. Як готуються до свят сумчани? Кір продовжує наступ на Україну. Минулого року хвороба вразила західні регіони. А з початку нинішнього панує в Одеській, Київській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. На Сумщині ситуація спокійна, але медики закликають бути обачними і замислитися про щеплення. Кір – це інфекційне захворювання, що легко передається. У групі ризику – діти та дорослі, які не мають імунітету проти хвороби. Питаємо у сумчан, що вони роблять задля захисту себе та своєї родини. Треба вакцинуватися, в першу чергу. У нас мала дитинка, і у нас всі вакцинації пройшли. Треба звертатися до лікарів, може профілактику якісь. Вітаміни, ми дівчинці нашої внучки, вітаміни якісь даємо. Ну, ми старої закалки люди. Так що ми більш підковані, ніж зараз молоді. У нас прививки були і все остальне. Всі привиті? Ми прививались, раніше нас заставляли, а дітей зараз прививаємо по собственному желанню. Треба прививатися, прививки робити. Зараз прививок нету. Ну, треба заботитися государству, щоб були прививки. Перші симптоми з'являються майже одразу – кашель, нежить, висока температура, набряклість обличчя. Характерною ознакою кору, яка проявляється дещо згодом, є наявність маленьких білих цяточок у ротовій порожнині. І далі, спустя 5-7 днів, к сожалению, не сразу, а теж дуже типічний признак кори – це появлення сипі. Тобто, от коли появляється сип, це вже чітко, можна сказати, що от тут має місце кор. За статистикою МОЗ, з тисячі хворих на кір одна людина помирає, одна починає хворіти на енцефаліт, а 50 отримують ускладнення, від яких потім страждають все життя. Повторно на кір зазвичай не хворіють. Як потрібно лікуватися, радить головний інфекціоніст області. Не надо заниматься самолечением, лучше обратиться к специалисту. Ни в коем случае нельзя принимать антибиотики, если не рекомендовал их прием врач. А самое главное – это постельный режим, потому что тяжелая интоксикация, она может усугубить осложнение, если человек не выполняет постельный режим. Это адекватное водообеспечение, то есть не менее 2-3 литров жидкости в сутки надо принимать. За необхідності можна приймати симптоматичні препарати, але не анальгін. Він може зашкодити. Якщо хворий почувається погано, то потрібна госпіталізація. Єдиний дієвий спосіб убезпечитися від кору – щеплення. Я не думаю, що ми можемо прогнозувати вспышку серед дітей кори. Мене більше беспокоїть взросле населення. Іменно тому я звертаю увагу на те, що краще все-таки привитися, щоб бути готовим зустріти це заболівання. Медики не можуть забезпечити доросле населення вакциною, але препарат можна самостійно замовити в аптеках. У випадку, якщо людина не знає, чи хворіла вона на кір, це можна визначити за допомогою аналізу крові. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. Понад 70% жителів Сумщини отримують субсидію. Щоправда, її середній розмір зменшився втричі у порівнянні з минулим роком, говорять представники опозиції. І додають, такий показник є свідченням безпорадності влади і неспроможності людей платити за так званими справедливими тарифами. Чергове підвищення тарифів на електроенергію, тепло, гарячу і холодну воду – сумнівний подарунок українцям до новорічних та різдвяних свят, говорять представники опозиції. Не відстає тут і місцева влада. Буквально на днях було прийнято рішення підняти тариф на обслуговування житлових будинків, прибудинкових територій, при тому від 18 до 50%. Ми взагалі вважаємо, що це підняття є економічно необґрунтованим, соціально несправедливим, а фактично є антінародним. Як ще затягнути паски, аби не залишитися без світла і тепла, вже розмірковують сумчани. Економити нема на чому. Абсолютно. Пенсії і зарплати які? Зарплат не дають в заводах і на підприємствах. Пенсії теж мізерні. А все попіднімалося, все треба платити і вовремя. Бо якщо не платитимеш,
або відключать, або ще щось зроблять. І що, мерзнуть тоді? На всьому треба на економити. Всьому економити. На всьому, абсолютно на всьому економити. Я ж кажу, і на продуктах, і на одежі, і на всьому економити. На жаль, потягнути дуже важко. Треба буде економити, звичайно. Звичайно, на собі. Не на дітях, а на собі. Люди отримують пенсії, є 1500. І заплати за воду, за світ, за все, і останеться, що в людини. Якось прийдеться тягнути. Дяжко, платити вже треба. Дяжко, і так, що прийдеться тягнути. Економити на їжі, а платити треба. Спасибо правительству, що воно так поступило. Аби їм болячок скільки, як оце, вони тарифи примінили. Таку тарифну політику Микола Войтенко називає цинічною, бо обіцянки, з якими нинішні посадовці йшли до влади кілька років тому, були зовсім іншими. Люди, коли йшли на вибори, обіцяли справедливі тарифи, знижимо тарифи. Питання, а для кого вони справедливі? Для монополій, для фінансово-олігархічних груп, для приватних ЖЕКів? Ну, для них, можливо, справедливо. Для людей, я сумніваюся, що хоч одна людина скаже, що це справедливі тарифи. Тим більше, що люди мають низькі доходи. У нас 70%, більше навіть по області, люди отримують субсидії. Але влада, піднімаючи соціальні нормативи, і зменшує кількість субсидіантів, зменшує розмір субсидій. І з кожним роком ситуація буде погіршуватися. Взагалі це патова ситуація, коли більше 70% людей отримують субсидії. Такого в світі не було ніколи і не буде, напевно. Крім того, прогнозує опозиція, на сумчан чекає збільшення вартості проїзду і послуг з вивезення сміття. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТІВІ. В Охтирському районі троє чоловіків вкрали з вишки мобільного зв'язку 8 акумуляторних батарей орієнтовною вартістю 25 тисяч гривень. Поліція затримала автівку зловмисників неподалік місця злочину. Подробиці далі. Повідомлення про можливе викрадення акумуляторів надійшло до поліції від Служби безпеки мобільного оператора. На місце події був направлений наряд поліції, який затримав автомобіль «Лада Самара», в салоні якого поліцейські виявили та вилучили 8 акумуляторних батарей, які були викрадені з вишки мобільного зв'язку. Попередня вартість викраденого обладнання становить близько 25 тисяч гривень. Зловмисниками виявились троє жителів іншого регіону віком 37, 31 та 20 років. Затриманим загрожує до 6 років позбавлення волі, а батареї повернуть власнику одразу після оформлення відповідних матеріалів. Поліція перевіряє причетність чоловіків до подібних злочинів. Двадцять п'яту річницю відзначає військова частина 2276 Національної гвардії України. Вона дислокується на Охтирщині і здійснює безперебійне забезпечення зброєю та боєприпасами підрозділів сил АТО та інших військових частин Нацгвардії. На ювілей до військових завітали і наші кореспонденти. Військова частина у селі Клементове була створена у 1993 році. Втім, окремою центральною базою Національної гвардії України зі зберігання зброї та боєприпасів вона стала з початком бойових дій на сході держави. На даний час, на цьому етапі розвитку частини, вона грає важливу роль. Ви знаєте саме, що зараз проходить на сході країни. Основні завдання виконуються по забезпеченню військових частин зброєю, боєприпасами, а також проведення ремонту та техніки частин Національної гвардії України. З честю військові виконують свою роботу не лише на території постійної дислокації частини, а й в зоні АТО. На сході країни військовослужбовці частини виконували завдання в місті Слов'янськ по забезпеченню зброї та боєприпасами частин, які виконували бойові завдання безпосередньо ведення бойових дій. Колектив частини на даний час розуміє і з розумінням відноситься до тих завдань, які виконує частина. Мотивовані військовослужбовці, мотивовані офіцери, прапорщики, їхнє основне завдання, вони його розуміють і виконують з честю. Не стояв осторонь і командир. Два роки він очолював виконання бойових завдань на блокпостах. Керував зачисткою населених пунктів від бойовиків незаконних збройних формувань. Мені дуже приємно, коли фахівець управляє такою частиною. І приємно, коли ми бачимо, що в цій частині є дисципліна, порядок, на рівні професійна підготовка,
дуже приємно бачити, що і держава піклується. Ми побачили зараз нові образці, зразки зброї. І тому я вважаю, що ця частина є боєздатна для того, щоб виконувати всі поставлені завдання. Щасливе, мирне майбутнє для своєї держави. Ось чого найбільше бажають військові. Для цього, говорять, ладні працювати ще більше. Робота означає в себе захист держави перед усім. Так само ж сім'ю забезпечуємо, працюємо, якісь кошти отримуємо, вистачає, щоб забезпечити сім'ю. У свій 25-й день народження офіцери влаштували показ військової техніки, озброєння, боєприпасів. Пістолети для самозахисту, автомати, кулемети, засоби зв'язку та потужний військовий позашляховик. З нашого боку дуже велика увага і фінансова підтримка цієї військової частини. І постійно проводиться зустрічі з керівництвом цієї частини. Ми подальшому надалі думаємо підтримати, вже в цьому році будемо підтримувати фінансово цю військову частину з метою недопущення будь-яких надзвичайних подій, які вже були в інших областях. Службу тут несуть військовослужбовці за контрактом. Найкращих нагороджують почесними грамотами. Серед тих, хто отримує відзнаку – інструктор кінологічної групи Дмитро Гришко. Керівництво хороше, у нас начальник штабу хороший. Тобто він нам всім, чим може, тим допомагає. Іменно нашій кінологічній групі піднімає на той рівень, який має бути. Колектив у нас теж хороший, інструктора вважати. Тобто начальник групи у нас гарний. Теж завжди допоможе, якщо треба. І хоч військова частина – об'єкт зазвичай закритий, сьогодні день особливий. І серед гостей – дружини і діти бійців. Перш за все, це теж для мене велике свято. І ми приїхали підтримати чоловіка. Ну, ви знаєте, у мене чоловік завжди мріяв бути військовослужбовцем. З самого дитинства теж у нього така була мрія, коли питали, ким ти хочеш працювати, то ми говоримо, буду молодшим лейтенантом. То я думаю, мрія його все-таки здійснилася. І, в принципі, він віддається своїй роботі, йому подобається його робота. Військові говорять, 25 років частини – лише початок її славетного шляху. Тож працюватимуть плідно та сумлінно, аби жителі Сумщини та всієї України завжди відчували себе у безпеці. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. У Новий рік із сучасним мультимедійним центром та капітально відремонтованою глядацькою залою. Таким видався початок 2018-го для Садівського будинку культури. Подарунок громаді зробила обласна організація Соціал-демократичної партії. На сцені Садівського будинку культури – святкова вистава. Діти грають ролі казкових героїв – Снігуреньки, Чарівника і Кощія Безсмертного. Дорослі в захваті спостерігають за малечею. Тепер маленькі артисти мають сучасну залу для творчості. Дуже вдячні всім впорядкувальникам, хто займався ремонтними роботами. Діти дуже задоволені і тепер буде можливість приходити, насолоджуватись, дивитись. І, що найголовніше, діти будуть зайняті творчою діяльністю, що, звичайно, дуже-дуже позитивно. У будинку культури працює 14 гуртків, кожен з яких намагається усіляко підтримувати, говорить селищний голова. Громада невелика – 4 тисячі мешканців. Тож, аби відірвати дітей від телевізорів і комп'ютерів, звернулися до давніх друзів. Цей період, якраз новорічні різдвяні свята, ми проводили разом з нашими партнерами, разом з нашими друзями. Оце Світлана Михайловна Свірнова, наш, скажімо так, наша людина, яка попрацювала в грудні місяці, використала ті кошти, які надала громада, і ті, які ще через депутатів районної ради, депутатів Верховної ради. І от сьогодні якраз діток ми чекаємо на нашу казкову виставу. Вперше після проведення капітального ремонту проводимо святкування, починаємо з дітьми сьогодні. У глядацькій залі замінили підлогу, штори, встановили нові крісла, оновили сцену та підсобні приміщення. Будівлю привели до ладу спільними зусиллями, об'єднавши кошти сільради, району та держави. Загалом освоїли понад 700 тисяч гривень.
Завдяки коштам, які виділила садівська громада, кошти, які були надані райдержадміністрацією і кошти, які були виділені з державного бюджету за підтримки народного депутата Суганяка Олександра Леонідовича, на сьогоднішній день ми бачимо новий оновлений зал. Тобто ми бачимо якраз ось такий союз, який приносить от такі результати. Аби свято дітей було сповнене музики і співів, у селищний будинок культури дарують мультимедійний центр. Хочеться побажати їм успіхів, творчих звершень в новому залі. І я думаю, що в такому залі вони скоріше попадуть у громаду, в Європу. А також хочеться привітати їх з новорічними святами, побажати їм, їхнім сім'ям, їхнім родинам тепла, затишку, здоров'я, звичайно. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Старий Новий рік, щедрий вечір чи ніч з Маланки на Василя. Як готуються до чергової хвилі свят сумчани – дивіться далі. По старому обичаю, як ми з мамою жили, то завжди праздновали. Рано утром приходили мужчини, дітки, мальчики, засівали. Мама їм, звісно, давала, що було? Кусочок сала давала, там, конфетки, які були. Ну, коротше, був великий праздник тоді. Зараз його так не празднують, як. Будуть святкувати і прийдуть засівати куми обов'язково, похресник. Це свято таке, наша традиція. Я вже приготовилась, купила цукерки, поміняла денежку, щоб не давати там по 50. Ну, як обично, хай лучше більше, ну, по 10, по 20 гривень завжди даємо ми. Цукерки купила, гості, да, кума прийде. Буду святкувати старий Новий рік зі своїми друзями. Що вам ще відповісти? Що приготуєте? Приготую. Будемо готувати уху на свіжому повітрі. Будемо пити горілку, спілкуватися будемо по прошлому году та будемо планувати, що будемо робити в наступному. Праздник, ну, дітки ж маленькі приходять, поэтому, ну, завжди как-то, я не знаю, ждеш їх. Традиція. Да, традиція, завжди діток ждеш. У нас в домі там маленькі дітки, вони кожен год приходять, взрослеють, маленькі були, тепер великі, то маленькі опять виростають, і так. Празднуємо. Будемо празднувати хорошо, з сім'єю, з дітками, з внучками. Тобто і дай внучка ж прийде. Так що, ну, відповідно, звісно, з огняною водою, з хорошенькою закусочкою, все вже готується. Поздравимо близьких, сходи посіємо. Поздравимо, пожелаємо. Саме головне – здоров'я, удачі, щастя. Так і вам. Здоров'я, щастя. Удачі і ніколи не болеть. Бо зараз найхуже заболіти і роботу потеряти. Зваримо холодця, сядемо за стола і будемо їсти. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.